Сьогодні ранок, 28 січня. Вчора в нас відбувся нереальний концерт, і так вже сталося, що мені дуже сильно, навіть після того, як я прокинувся годину тому, мені хочеться всім вам подякувати. Ми навіть ще досі стомлені, і надіюся, що ви також, тому що ви з нас вчора висмоктали всю енергію, яка могла бути. Але в той самий час від вас перло енергетикою так, що нас прокачало нереально. Вчора був найкращий концерт за все моє життя, чесне слово. І пацани такої самої думки, як і я. Просто, на жаль, вони зараз більш неадекватні, ніж я, тому тут знаходжуся тільки я, ваш покірний слуга. Ви нереальні якісь люди вчора були, і інші міста, і Мінськ, і Москва, і Вінниця, і Харків, і Житомир. Хто вчора ще був? Одеса. Це ті, кого я впізнав і бачив, і знаю, що вони звідти. Вам величезна подяка. Це дуже круто було. І коли я трішки більше посплю, я вам розкажу все це з величезною посмішкою на своєму обличчі. Просто я вчора надірвав собі губи, я, напевно, у мікрофон, і тепер не можу нормально спілкуватися. Дякую вам, ви надзвичайні. Ще побачимося на концертах. Ми не збираємося на цьому зупинятися. Все буде добре, все буде рок.